Процес децентралізації на Закарпатті відбувається доволі повільно. Це єдина область, де досі не затвердили перспективний план об'єднаних громад. Втім, таку ситуацію тут намагаються виправляти. 9 листопада у фойє обласної ради був презентований експертний варіант перспективного плану. На жаль, наша одна єдина область, яка не прийняла цей план. Тому експерти розробили і відстоювали його, і презентували в обласній раді. Після того було таке побажання нам поїздити по районах, безпосередньо показати специфіку, що пройшло збурення, обговорення чітке з депутатами обласних рад, районних рад. Тячівщина – єдиний район, якому вже є чим похизуватись. Рік тому тут утворили дві самодостатні громади – Вільховецьку та Тячівську. Координатори Офісу реформ та регіонального розвитку презентували новий проект перспективного плану Тячівщини, який розробляли фахівці, враховуючи особливості та специфіку району. Всього на Закарпатті планують утворити 53 громади. Зараз процес децентралізації пішов уже у 38 місцевих рад. Десь він на стадії обговорення, десь вже готується до виборів. У нас 18 грудня відбудеться у Поляні, Поляна Свалявського району, там вибори відбудуться. Це буде третє, яка вже вступає з нового року на інші відносини. Також зараз є два прохання в ЦВК на призначення виборів – це Перечинська з навколишніми селами і Іршава. Зараз прихильники об'єднань чекають на нові зміни в законодавстві, які дозволять спростити та прискорити саму процедуру об'єднання. Трошки спростити процедуру об'єднання. Ну, наприклад, там у Дубовській селищній об'єднаній громаді має бути 4 села. Виявили бажання 2 або 3 до центру, а одно не хоче. То навіщо ми мають переважна більшість людей страдати, не йти на інші відносини, якщо якісь там непорозуміння з одною сільською радою? То це олійна пляма якраз дозволить безпосередньо ці унормувати, допускати на інший рівень тих, які вели бажання, тобто більше половини населення, більше половини рад, і безпосередньо приймати участь. Однак, на думку представників громад, реформа децентралізації проходила б набагато швидше, якби хтось не гальмував цей процес. На жаль, не виконується не тільки це об'єднання громад, не виконується і вся децентралізація, це з точки зору передачі повноважень на об'єднані громади, на сільські ради, питання землі, питання коштів додаткових, питання ліквідації адміністрації і перехід на виконавчі комітети на рівні області і району. Тобто цей процес гальмується зараз однозначно на рівні Києва. Крім адміністрації, гальмується процес передачі земельних ділянок, який був заявлений дуже давно. Тобто за межами населеного пункту, земельними ділянками розпоряджається, умовно кажучи, в Києві. Втім, так чи інакше, реформа триває. І зараз люди розраховують на додаткові ресурси, які обіцяє держава для розвитку міст, сіл та селищ. А те, що селяни вміють ефективно господарювати, вони вже довели.